Було так. В своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд. Порядок! Рано сонечко схопилось, у росі перелисті й милось, і сміється, не пече. Микита ще любісько спить, розлягшись на все ліжко. Втім, хтось штурк його в плече. Гей, ти, спюху, час вставати. Зазирає день до хати. А ти знаєш, що за день? Він рішить, чи до побіди ти дійдеш, чи смерть і біди з бою винесеш лишень. Так при ліжку лиса ставши і його за руку взявши, мавпа Фрузя прорекла. Всю ту ніч вона не спала, все за лисом промовляла, де в кого лише могла. Буркнув лис крізь сон гнівливо, та протерши очі живо, коло ліжка мавпу здрів. Фрузю, тис! Скрикнув тішно. З ліжка схопився поспішно. З чим же Бог тебе привів? Фрузя каже. Ах, Микито, що колись було прожито, в мене стямки не зійде. Бо жіноче серце любить вічно того, хто нас губить, навіть вдячності не жде. Так тобою я турбуюсь і за тебе все піклуюсь, хоч про це ніхто й не зна. Але нині бійка люта привела мене аж тута, мучить мисль мене страшна. Ой, Микито, вовк могучий, а хоч хитрий ти і ручий, і проворний на язик, та все ж легко бути може, що пропадеш ти, небоже, жартувати вовк не звик. Тим стурбована я дуже, і прийшла сюди, мій друже, щоб тобі допомогти. Добра й баба до поради, слухай моїх рад і ти. Лис сміється. Фрузь, Люба, в тебе ні одного зуба не хибує. Що ж притьом бабою тобі чиниться? Ти ще можеш похвалитися і красою, і умом. Чинок твій великодушний. Раду буду я послушний твоїй раді, тільки раді. Фрузя плеснула в долоні, гей, мавпи, що на вигоні ждали, всі гуртом біжать.
ти просто розсікай океанські хребти. Сказав Микита. Тут ріднявся знакомита Фрузю. Що це все значить? Фрузя каже: не журися, сядь на лавці, простягнися. Знову тепливі. А про решту тихо, сить. Тут нараз тримав пизлюки, як візьмуть Микиту в руки, голять, миють, милом труть. Гладко тіло все обстригли, потім принесли оливи і на хвіст кудлатий лють. Каже Фрузя: ну, Микіто, все обстрижено, обмито, тільки в кутлах хвіст лишився. Все на те, щоб вовк нікуди, ні за крижі, ні за груди, ні за лоб тебе не гнився. Де дружина знакомита, гордо суне лис Микита просто перед царський трон. Цар, уздрівши, як він вбрався, за живіт зо сміху взявся. Хитрий же ти, бестіо! Але лис поважний, строгий, поклонивсь цареві в ноги, а цариці до колін. А відтак на місце бою, в круг обступлене юрбою, виступив спокійно він. Озирнувсь, аж вовк же тута, наче чорна хмара люта виступає зміж рядів. Аж зубами він скрегоче, мов свічки блищаться очі, так з кістьми би лиса й з'їв. І махнув цар головою, знак подав їм булавою починати боротьбу. Сурми, труби загриміли, всі затихли, заніміли, на непевну ждуть судьбу. Перший скочив вовк лапастий, лиса в зуби, щоб попасти, і зробить йому капут. Лис завив, перелякався і швиденько взад подався. Вовк за ним, ось тут, ось тут. Наздогнав його вже близько, а втім лис в бігу хвостисько по піску проволочив. Як не свисне вовка в очі, так йому темніше ночі світ увесь заморочив. Ой, собачий же ти злодій! Крикнув вовк, та гнать вже годі став і тре з очей пісок. Що, вовцюнь, будем битися? Рік Микита. Чи мириться? Ну, подай свій голосок. Обернувсь Микита скоро, вовка вхопити за горло. Вже ось-ось він наострився, але вовк скакіць до нього і зубами хап за ногу. Лис на землю повалився.